одяг, дитячі іграшки, постільна білизна та інші товари. Окрім продуктів, під час карантину можна придбати хімащу в гіпермаркетах. Я сьогодні перевірю один з таких – мережевий гіпермаркет «Ашан». Чи безпечно тут купувати? Ходімо, подивимось. «Ашан» безпечно, обіцяє гіпермаркет на своїй сторінці в Facebook. Ми регулярно дезінфікуємо всі приміщення, візки і продуктові стрічки. К сожалению, у вас много сотрудников ходит без масок, при том, что покупателей без масок вы не пускаете. Все в масках, вы молодцы. Сам магазин просторный, большой, но есть огромное «но». Перчатки в овощном отделе. Овощи, в принципе, грязные, и брать их руками очень неприятно. Во время карантина много народу в помещении, и никто не соблюдает дистанцию. Ревізор іде в «Ашан» на великій окружній 4 перед Великоднем, коли покупців найбільше, і перевірить, чи дотримуються тут карантинних вимог. За нормами в торгівельній залі на 10 метрів квадратних має бути одна людина. Цікаво, чи отримає сьогодні цю табличку гіпермаркет «Ашан». Добрий день. Мене звати Юлія Панкова, я ведуча програми «Ревізор». Як вас звати? Мене звати Олексій. Дуже приємно. Що входить в ваші обов'язки під час карантину? Температуру перевіряти, дивитися за дезінфекцією, рукавички, так, щоб були. Добре, а самі як часто замінюєте свої рукавиці, маску? Кожні 2 години. Давайте поки подивимося. Отже, є це санітарний пункт, тут є дезінфектор, він є безконтактний. Коронавірус, профілактика інфікування і поширення. Мийте руки, під час кашлю, чхання прикривайтесь ліктем, тримайтесь на відстані. Якщо ви можете оцінити ось цю відстань, це ненормальна відстань. Люди дуже близько один до одного. Скажіть, будь ласка, як ви рахуєте кількість людей? На вході вважаємо ми, на виході вважає лінія К. Давайте підемо в чергу, тому що я вже проговорила свою чергу. От наша знімальна група. Даня, привіт. Це наш режисер Даня. У тебе є медична книжка? Дистанцію. У тебе є медична книжка? Так, є. Все є. У нас вся група свідома і відповідальна. Треба триматись дистанції. А тут прям нереально. Хочеться отак от махати руками, щоб люди просто не підходили. Так, давайте перевіряйте. 36,3 у ревізора. Поки здорова. Ходімо. До першого, що зустрічає нас у залі. Зараз, під час карантину, супермаркети, гіпермаркети, магазини мають обов'язково дезінфікувати кошики. Бо ручки кошиків і візків – справжній розсадник зарази. Я буду зараз перевіряти виключно ручки. Добрий день, як вас звати? Як вас звати? Юля, мене теж Юля. Дуже приємно. Ви привезли кошики звідкись? Я бачу нову партію. Але у нас є парень, який ходить, це все дезінфіцирує кожне полчаса. Зараз ми перевіримо, чи достатньо цього гіпермаркету «Ашан» для безпеки своїх клієнтів. Отже, якщо мій пристрій покаже від 0 до 10, це означає, що чисто. Від 10 до 30 означає, що треба краще дезінфікувати. Від 30 і більше це означає, що небезпечно. Як думаєте, який показник? Добре, дезінфікують. Тому що дезінфікують дуже гарно. 209 – це перевищення. Саме тому ви маєте носити гумові рукавиці, а також дезінфікувати ручки кошику. Так ви зменшите ризик зараження. Тут дуже багато всього. Бачите, є великодні паски, різні яйця, родзинки. Завтра будуть всі пекти паски. Але мене цікавить кулінарний відділ, тому що це є один з найпопулярніших відділів, де люди купують собі вже готову їжу. Відповідно, вона має готуватися в безпечних умовах. Мені здається, що це він десь тут, так? Доброго дня! Добрий день! Як я до вас можу звертатись? Людмила. Людмила, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, де у вас кулінарний відділ? Кулінарний відділ ось там знаходиться, там, будь ласка. Говорить. Скажіть, будь ласка, хто ви, яка у вас посада? Я керівник людських ресурсів магазину. Тобто відповідальна за персонал. Перевіримо, як вони дотримуються карантинних вимог. Адже на співробітників скаржилися. Людмила, ходімо зі мною. Я хочу пройти в кулінарний відділ і подивитись, як у вас готуються страви. Кухня де у вас?
Що саме ви хочете знімати? Зараз в умовах карантину нам надзвичайно важливо перевіряти, чи безпечно харчуватися готовою продукцією в кулінарних відділах магазинах. Мені необхідно подивитись на цех, де готуються страви з м'яса, з риби, салати, випічка. Все, кухню, покажіть мені. В нас не виробляються страви з риби. Поки ви мені зараз говорите, я дуже хочу вже йти. Я не хочу, щоб там зараз навели лад. Поки тут балачки точаться. Дайте мені, будь ласка, халат, рукавиці, бахіли. І хлопці, ви теж переодягайтесь, зараз будемо заходити. Медичні книжки я вам зараз продемонструю, перш ніж ми зайшли на кухню. Це моя медична книжка нашого... Чекайте, мені треба дивитись, що там написано було «До коли». Похвальна пильність. От у мене до 13 лютого 20-го року. А, серпня, так. Данило Спирюхіна теж. 13 серпня, а Данило – це ви. Харченко теж. Так. І Балабан, телеоператор. 12 серпня. Ну, тому що ми всією командою входимо. І всі медкнижки дійсні. Заходимо на кухню. Де у вас готуються салати? Салати в нас не готуються. Курка-гриль готується і сендвічі готуються. Що за приміщення позаду мене? Це для курки-гриль. А там готуються сендвічі. От туди і підемо. Ой, добрий день. Мене звати Юля. Як вас звати? Ви є кухарка? Що ви тут на цій кухні готуєте? Ну, все, салати. Упс, здається, Катю не попередили, що салати вона не готує. Що ще готуєте? Добрий день. Допомога поспішає. Не підказуємо, не моргаємо, не дивимось на старших, дивимось на мене, я тут. Що ще готуєте? Дівчинка у нас третій день, вона стажирується. Тобто вона ще ці всі процеси не пройшла. Процеси заговорювання зубів? Катя вже здала всі ваші секрети, так що ви можете вже розповідати, як є. Вас звати Лариса, я бачу по бейджу. Лариса, ким ви тут працюєте? Старший кухар. А скажіть, будь ласка, що ви тут готуєте? Ми готуємо холодні страви, ми готуємо м'ясні страви, мучні страви, салати. От, наприклад, зараз Пасха, ми готуємо ковбасу, ми готуємо курі, ми готуємо божинину, ми готуємо ребра. Багато. Та чи дотримуються тут санітарних норм? Як от ви заходите до свого робочого місця? Все починається з ресепшена. Ми приходимо, нам міряють температуру, є журнал здоров'я. В маски, звичайно, я приходжу, там стоять у нас для дезінфекції рук. Червона і жовта бригада. От, наприклад, якщо я працюю в жовтій бригаді, а завтра працює червона бригада, то, наприклад, мене на роботу не пропустять, тому що в мене от на бейджі подали такий жовтий кружечок. Цікаво, тобто вас розділили на червону та жовту? На дві бригади. Це для того, щоб менше було пересічення. Подбали, щоб співробітники не скупчувалися. Кать, а скажіть, будь ласка, як ви часто замінюєте маску? Кожні дві години. А у вас маска звідки? Нам видають. Ми видали зараз по три маски на кожного співробітника. Співробітники самі беруть вдома маски, і у них є праска, якою вони можуть продезінфікувати, вона парова, це незвичайна праска. Як часто треба дезінфікувати марлеву маску? Кожні дві години. Правильно. Як вас звати, розкажіть? Мене звати Альона. Альона, ким ви тут працюєте? Я начальник сектору свіжі продукти. От і перевіримо зараз, наскільки свіжі продукти. Це є овочевий і фруктовий холодильник, так? Да? Тут є варена картопля, мені дуже подобається стікер. Це на салати у вас, так? Да? Виготовлено запаковане 17-го, вжити до 24-го. Не протерміноване. Тут у вас гриби смажені до 18.04. Для чого ці гриби? Ми робимо різні страви з грибами. Це гречка в нас і картопля. А чому так мало грибочків? Бо зараз не дуже багато людей, ми дуже мало готуємо. А, оце раніше так готували такими тарілками, а зараз отакими. Зменшились порції. Так. Що ще змінилось, скажіть, будь ласка? Маски. Важко працювати в масці? Так, трошки так. Да. Я вас розумію, мені теж важко, але що ж робити? Безпека перш за все. А у вас родина є? Так. Дітки є? У мене один син, йому 20 років. Не вчиться зараз карантин. І чоловік вдома сидить. Він не переймається за вас? От, що, переймається, що, але що робити? Що він вам говорить? Не йди на роботу. Лишайся зі мною, каже. От чоловік молодець. От ви всі так чоловіки. Повернемось до ревізій. Тут у вас є гречка цариця, зелень, все зі стікерами. Тут все добре, ходімо далі. Дівчата, я бачу, що ви дуже відповідальні, але покажіть мені, будь ласка, свої медичні книжки. Зараз я запрошу начальника сектору людських ресурсів. Добре, дякую. А тут у вас що? Там у нас холодильник. Ну, ходімо, померзнем.
Ой, який чудовий холодильник. Дівчата зазвичай хочуть велику гардеробну з туфлями, а я хочу собі такий великий холодильник. Тут овочі, далі ковбаси закриті, помідори завакумовані, буряк, зелень. І тут, бачите, є соління різні. Перці, все накрите. Так, ходімо, бо змерзнемо. Ну що, кухню побачила, хочу подивитись, в якому стані тут м'ясо. Але спершу ще одне важливе питання. Покажіть, будь ласка, медичні книжки. Медичні книжки вам особисто з задоволенням покажу, але вони містять індивідуальну особисту інформацію, тому на камеру, якщо можна, добре. Якщо будь ласка, не знімайте її впритик. Будь ласка. Грицей Альона Владиславівна. Дата наступного медичного огляду 17.06.2020 року. Книжка не протермінована. Курчанська Ганна. Ганночка пройшла все. Флюорографія є. І тут порядок. Дякую. Добрий день. Добрий день. Мене звати Юля, а вас як? Люда. Люда, дуже приємно. Що ви робите, Люд? Ковбасу українську. Я бачу. Як часто ви замінюєте свої рукавиці, Люд? Я коли от змінюю якусь зараз процес, рукавички викидую, дезінфікую руки і чимерю. Ви розумничка, це правильно. Рукавиці треба замінювати після кожного процесу або кожні 2 години. Я обожнюю м'ясників, ви знаєте? Ой. Ми вас теж обожнюємо. Боже мій, а можна я туди зайду, будь ласка? Тут у вас є дуже розділ. А знаєте, чому я обожнюю м'ясників? Я знайома з найкрутішим м'ясником Європи. Його звати Даріо Чікіні, і він зараз в мене в Італії. Знаєте такого, ні? Це мій друг. А вас як звати? Я Константин. Дуже приємно, Костя. Будете зі мною дружити, як Даріо? Звісно. Хто у вас тут такий? Що вас інтересує іменно? Говядина. Подивіться, які туші. Гарні, боже. Свинина. Ви її самі розділяєте? Так, це розділка на утро. Ось це є печатка ветеринарна, так? Так. Печаті ставлять непосередньо там, де, откуда ці колотуші нам приїжджають. Печатка ветлікаря гарантує, що м'ясо якісне та безпечне. Як везеться м'ясо? Поставщик привозить на магазин м'ясо, винімає сам врач вместе з прийомщиками. Они проверяют санитарную книжку водителя, смотрят температурный режим на кости полутуши, проверяют также состояние машины. Пирометром проверяют температуру. Если недопустима температура, машина закрывается и она едет, даже не стоячи на приймач. Какая допустима температура? Туш. До плюс 4. Если это полутуши, они должны быть подвешены ни на каких поддонах, ничего. Кроме мяса в машине, ничего не должно быть. Никаких запасов, никаких колес, никаких інших. Супер. Никаких інших матеріалів. Якщо ми це знаходимо, ми відправляємо машину. Оце відповідальний підхід. А як ви стали м'ясником? О, я взагалі навіть не думав, що я стану м'ясником. Ну так, в 2002 году було тяжеле таке время. Моє предприятие закрилось. Ну от мені подобається, допустимо, працювати з м'ясом. Правду кажучи, мені теж. І мені дуже приємно, що ви дуже відповідально ставитесь до м'яса. Успіхів вам, бережіть себе, дякую. Ходімо. Йдемо до торговельної зали. Друзі мої, ми завжди кажемо про те, що як купуєте, то дезінфікуйте собі упаковку, да? Самі аж цікаво, чи брудна упаковка, чи ні. Дайте мені, будь ласка, мій пристрій люмінометр. Люмінометр бачить такі мікроорганізми, як сальмонели, гриби, БКЖ, тобто кишкова паличка. Ось, наприклад, це яловична лопатка. Закладаю всередину. При нормі до 30. Доказ того, що все, що ви купуєте, необхідно потім дезінфікувати. Дуже багато холодильників. Я зараз хочу взяти свій термометр і перевірити температуру м'яса всередині. На цьому холодильнику є позначка 2 градуси, бачите? Зараз візьму перше ліпше м'ясо і одразу вставляю. Температура опускається 4,5, 3,2, 2,3. Чудовий результат. М'ясний холодильник не підвів. Бачите, дуже багато людей, вони не розходяться. Але мені необхідно подивитися, в якому стані тут риба. От, дотримуйтеся дистанції, носіть маску. Написали людям. Знаєш, мені здається, що я скоро отак буду ходити. Просто подивись, яка кількість людей. Я просто в шоці. Таке враження, що все в нас добре. Бачите, Великодень – це свята така історія.
але не привід нехтувати безпекою. Вся риба закрита, риба лежить на товщі льоду. Мені цікаво, який в неї термін. На яку мені рибу? Необхідно просто подивитись документи, які у вас є на лосось, форель, дораду, сібас і форель райдуш. У нас є журнали простежуваності. Нам приходить риба, ми вносимо в журнал, що ми її виклали. Зараз я вам покажу всі журнали. Дайте мені піроометр, поки я чекаю на документи. Я зараз перевірю швиденько температуру. Дякую. Тут дат нема взагалі. Мені це не дуже подобається, тому що зазвичай я люблю в той день, коли магазин отримав рибу, її і купити. 6,4. Перевищена трохи температура. 5,1. Ходімо туди ще, подивимось. 7,2. А має бути не більше 4. Я бачу, що одразу ви з рибного відділу. Як ви звати? Ростислав. Ви такі тільняшки, я теж, в мене така дома є, я в неї сплю, як в піжамі. Скажіть, будь ласка, я там побачила, що на лящі було 7,2 градуси. При якій температурі лящ отак собі може відпочивати на льоду? От 0 до 4. А чому тут 7,2? Ну, що так от недавно привезли, і вона повністю, риба не встигла охладитися. Вам її привезли, не зберігаючи температурних режимів під час прийомки? Ні, ну, поки перевозилася зі складу сюди, поки льдом попересипали, і, виходить, час... Ну, так не має бути, дивіться. Риба не має бути в теплі, розумієте? Бо в теплі у ній дуже швидко розвинуться мікроби. Чому тут нема дат? У нас є всі дати в журналі простежуваності. А покупцям про це звідки знати? Покажіть мені, будь ласка, журнал простежуваності ось цієї доради. Оця от, мені подобається ця риба. 300-400 розмірний ряд дорада. Так, можна я візьму? Да. Дата виробництва – 9.04.2020. Срок придатності – 15 днів. Фух, видихайте. Із термінами придатності все добре. Ходімо до овочів і фруктів. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чого ви не одягнули рукавички? Ви не знали, да? Але от я тільки що бачила, як ця жіночка, як вас звати? Втекла. Голими руками брала мандарини і мацала кожен з них. Тому в мене є питання, чому ваші овочі і фрукти не запаковані? У київських супермаркетах заборонено продавати незахищені продукти харчування. Можна лише фасовані продукти або в упаковці виробника. Ми не Київ, ми Київська область. Це є дозволеним рішенням, якщо є в наявності всі необхідні рукавиці, які є біля кожного острова, то люди мають право брати рукавицями. Та люди цим правом не дуже користуються. Я тільки що тут стояла і дивилась, як жіночка бере собі без рукавиць апельсин. У мене зараз чисті рукавиці. Вона бере перший, їй не подобається. Вона бере другий, їй не подобається. Вона бере третій, їй не подобається. У нас є санітарний пост, там, де ми кажемо, що ви маєте користуватись рукавичками та одноразовими пакетами. Казати замало. Треба контролювати. Добрий день, як вас звати? Сергій. Дуже приємно. Я бачу, що ви теж контактна людина, тактильна, як то кажуть. Да. Бачите, Сергій вибирає лимони. Вибираю. Я теж так вибираю лимони. Користуватись рукавичками в період карантину, ми вам були б дуже вдячні. Олена швидко реагує на зауваження. Я вам теж раджу просто використовувати. Чому, Сергій, знаєте чому? До вас могла прийти ковід-позитивна людина і помацати той самий лимон, який мацали ви. Ой-ой-ой-ой. І потім, що ви робите, наприклад, все, тими руками без рукавичок, торкаєтесь до очей. А так дуже легко заразитися. Я хвилююсь за вас, Сергій. Спасибо. Носіть рукавички, а всі продукти вдома дезінфікуйте. Альон, подивіться, будь ласка, навколо. Як багато людей. Тут нема дистанції 1,5 метра. Як ви це контролюєте? У нас є підрахунок клієнтів на вхідній групі, скільки клієнтів знаходиться в магазині. Скільки людей може знаходитись в приміщенні зараз? 1200 на 12 тисяч квадратних метрів. Покажіть, будь ласка, технічну документацію, яка підтверджує, що в цій залі справді є 12 тисяч метрів. Це не моя ієрархія, я можу... Будь ласка, це надважливо. Чи виконують вашані вимогу про надання 10 квадратних метрів на відвідувача? Я вийшла з відділу овочів і фруктів, дякую. Тут ми придбали два м'яса, які ми перевіряли. Давай мені карточку. Це каса самообслуговування для клієнтів з кошиком до 10 товарів. Я обожнюю такі каси, тому що я сама можу розрахуватись безконтактно. Тут є ось така червона розмітка. Задля вашого комфорту та безпеки на касах самообслуговування одночасно можуть здійснювати покупки 8 відвідувачів.
Тож дочекаємось своєї черги. А мені можна без кошика? Можна. Я не користуюсь в ті буремні часи кошиками. Добуваю собі пакета. І далі закладаю в цей розкритий пакет м'ясо. Не торкаючись картою терміналу, я розраховуюсь. Все. Ну що, бережіть себе, ходімо. Я готова зробити свої висновки. Ми перевірили гіпермаркет «Ашан» за адресою Велика Окружна дорога 4. Я побачила, як ви зберігаєте продукти. Подивилась на м'ясо, на ньому є ветеринарні печатки. Ви знаєте всі правила прийому товарів. Похвально. Кулінарний цех. Людмила, ви сказали, що не готуєте в тому цеху. Проте я побачила зворотнє. Там готують роли, салати, м'ясні продукти. Чому ви ввели мене в оману? Вам було що приховувати? Ні, нам не було що приховувати. Я вам сказала, що у нас нема гарячого цеху. Гаряче ми не готуємо. Типа риба, котлети там і так. Салати ж готуєте? Ну, як я сьогодні побачила, то да. То ви не знали просто? Я не знала. Ви дарма переймались. Кулінарний цех у вас в порядку. Все зі стікером. Дівчата-кухарі знають карантинні вимоги. Зокрема, як часто змінювати маски? Рибний відділ. Риба у вас продається правильно. Під плівкою та на льоду. Отім, треба ретельніше слідкувати за температурою. Овочі і фрукти ви продаєте незапакованими. Ви самі бачили, як люди торкалися голими руками овочів та фруктів. Вам потрібно наголошувати на тому, аби вони використовували рукавички. Добре, ми виправимось. Найголовніше – це безпека. Я побачила ваші медичні книжки. З ними все добре. Вхідний контроль. Ваш охоронець міряє температуру кожному відвідувачу, не пускає без масок. При вході є дезінфектор, рукавички, інформація стосовно карантину. Ви обіцяли показати мені документи. Дивіться. Київська область, Києво-Святошинський район, село Петропавлівська Борщагівка, вулиця Велика Окружна, будинок 4, гіпермаркет «Ашан Кільцева», 15 320 метрів квадратних. Тобто у вас справді можуть одночасно знаходитись 1200 людей. А також я бачу, що у вас є в руках ще. Що це таке? Розкажіть. Лист контролю, скільки людей ввійшло і скільки вийшло. В гіпермаркеті «Ашан» кожні 10 хвилин перераховують кількість людей, які заходять і які виходять. Ви справді можете контролювати кількість людей, але ніхто з відвідувачів не дотримується дистанції. Я розумію, що перед Великоднем всі скупчилися у продуктовій зоні. Але вам необхідно стежити за потоком клієнтів і дотриманням ними вимог. Я вам раджу відмежити відділи, поставити співробітників, які контролюватимуть потік людей в кожному з відділів, а також будуть контролювати, щоб всі були в масках та рукавичках. Дякую. Гіпермаркет «Ашан». У вас дуже багато плюсів. Та є і недоліки. Я довго зважувала своє рішення і вирішила. Сьогодні ревізор рекомендує гіпермаркет «Ашан», що на вулиці Велика Окружна дорога 4. Я вас вітаю, ви молодці, ви справді робите дуже добру роботу. Контролюйте, будь ласка, людей, я розумію, що не все від вас залежить, але ви заслужили. Спасибо. До побачення, ви молодці. Тихо, дівчатки, дистанція, ви що? Нагадування від ревізора. Не носіть маску на шиї під носом на підборідді. Вона має закривати і ніс, і рот. Не соромтесь робити зауваження тим, хто нехтує правилами носіння масок. Якісні одноразові маски мають бути без запаху, зовнішня та внутрішня поверхні відрізнятись за кольором, на гумках і з фіксатором для носа. Якщо побачили працюючий, попри заборону, вуличний фастфуд, де готують і продають страви, телефонуйте на гарячу лінію Держпродспоживслужби 044-486-86-34. Якщо у гіпермаркетах купляєте речі з тканини, їх треба прати не менше 30 хвилин за температури 60 градусів. Делікатні тканини прати за менших температур, але потім обробляти парою.